30 мільйонів гривень із міського бюджету виділили на будівництво нового дитячого садочка. Він розташований на вулиці Шостаковича, що у мікрорайоні Лезневе, поблизу місцевої школи. Рішення зводити будівлю саме там було обумовлено відсутністю дошкільних закладів. Батькам доводилося розвозити дітей усім містом. Будівництво триває понад рік. За цей час встигли зробити основну частину робіт і утеплити фасад. За цей час ми зробили вже чернові роботи по благоустрою, ми зробили всі опорні стіни, відмежували дитячі майданчики, спланували територію. Зараз будівельники активно працюють над внутрішнім оздобленням. Вже практично завершили другий поверх. Згідно проєкту, у приміщенні буде 6 навчальних груп. Кожна із них буде розділена на ігрову зону, роздягальню, санвузол, спальню та буфетну. На прилеглій території облаштують 6 окремих ігрових майданчиків та стадіон із біговою доріжкою. Зробили облицювальні роботи по санузлам. І зараз приступили до першого поверху. 6 груп, універсальний зал, ліфт для мобільних груп населення, грузовий ліфт. Проєкт на потужність закладу – 120 дітей. Дві групи набиратимуть від 2 до 3 років. Решта – молодша, середня та старша групи. На території садочка звели окрему газову котельню. Вони не будуть залежати від комунікацій міських, тобто як захотіли, мінусова температура, значить, включили опалення. Не будуть залежати від сезонних коливань температури. Забудовник планує вже до кінця літа здати об'єкт в експлуатацію. Тож, можливо, із початком навчального року там почнуть набирати дітлахів. Оксана Медведєва, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТІ8+.